Протягом 11 місяців повномасштабного російського вторгнення на території Закарпатської області вимушені були релокуватися чимало підприємств. Представники Держпродспоживслужби відвідали одну з таких локацій. Станом на сьогоднішній день на території Закарпатської області знаходиться 10 035 операторів ринку, які потребують держреєстрації, які зареєстровані у нас в базі. 92 об'єкти із них – це виробництво тваринного походження, тобто м'ясопереробні, ковбасні, молочні, рибні. Фірми з Харкова теж змушені були перенести свої виробництва до Мукачева. Тут вони винайняли приміщення та налагодили роботу. Компанію, яка займається виготовленням наборів для рукоділля, заснували у 2010 році. Ми винайшли спосіб друкувати на художньому холсті, на тому, на якому малюють художники. Але ми на ньому винайшли спосіб друкувати схеми для вишивки бісером, нитками, стразами, багато чим. Це було досить таке ноу-хау для нашої країни, так точно. В Харкові ми експортували майже по всьому світу. Це і США, Канада, Австралія, ЄС, навіть в Єгипет ми експортували. Наразі, звичайно, що наші об'єми експортні впали, але ми потроху-потроху їх якось нарощуємо. Виїжджали з окупованого Харкова дуже складно, пригадує керівник релокованого бізнесу. Наше офісне приміщення теж відразу віддали на потреби ТРО. І майже місяць у нас зовсім ніякого доступу не було до своїх виробничих приміщень. І тільки в квітні ми якось змогли туди попасти, щоб забрати хоча б початки, якісь там установчі документи. Потім ми прийняли рішення, що треба релокуватися. За 2 місяці змогли вивезти відсотків 60-70 наявного обладнання, наявної сировини, комплектуючих і таке іншого. Це на 2 підприємства. Бісер та інші комплектуючі закупляють у Європі. На розробку одного набору витрачають від 2 днів до 2 тижнів. Процес починається з дизайнерів. Схеми та сюжети вони розробляють самостійно. Це тільки там розкладка бісеру по кольорам, потім ми віддаємо це на друк, потім ми перевіряємо, щоб все було добре, потім на збірку бісера ми передивляємося, щоб бісер був такий, як ми задумали, потім віддаємо на відшив, нам його відшивають, ми знову перевіряємо, щоб всі бусинки були такі, як ми собі там хотіли. Ну, в принципі, якщо там якісь зміни, знову це все змінюємо, перероблюємо, до тих пір, поки воно не буде ідеальне, таке, як ми собі запланували. Пані Лілія мотає нитки для наборів. За 20 хвилин встигає зробити 10 таких комплектів. Определеною кількістю метра ниток я мотаю на кожен набор. А вже коли набор готовий, то люди його вже по схемі мотають і виходить. Тепер у мене це ананас. А харків'янка пані Ольга збирає з бісеру прикраси. Для цього використовує ювелірні ваги. Ось є така схема, все розписано, бісер якого кольору, яка вага повинна бути, все це складається в пронумеровані пакетики, запаковуються і, будь ласка, купуємо, вишиваємо. Брошки, браслети у нас є, магніти, взагалі різноманітні прикраси. Під одним дахом функціонують одразу 2 харківські підприємства. Окремої уваги варте сирне, яке утворили майже 6 років тому. Це наше устаткування, яке ми змогли все ж таки перевезти з Харкова, і в якому якраз і відбувається та магія, коли зі звичайного сиру виходять отакі от сирні кульки без додавання жодних зайвих інгредієнтів. Тобто це тільки сир, от як він був з завода, брусковий сир, ми його порізали на кубики, запхали в ці діжки, в це обладнання, і за допомогою мікрохвильової вакуумної сушки ми здобуваємо такі от шарики. Особливість такої сушки полягає в тому, що вона низькотемпературна. Ми сушимо наш сир при температурі до 30 градусів. Тобто він зовсім не деформується, він не розплавлюється, в нього залишаються всі ті корисні речовини, які були спочатку, ми лише забираємо вологу з нього. Після цього в нашій упаковці він може зберігатися 12 місяців без особливих умов. Тобто при кімнатній температурі, при звичайній вологості він зберігається 12 місяців, не псуючись, нічого з ним не відбувається. Як звичайний сир зробити сухим, експериментували близько 2 років. В Україні в нас є 2 патенти
На сушений сир тільки ми можемо виробляти, без додавання інших інгредієнтів при низької температури, такі сири. Тобто це запатентована технологія нами. Сировина є українська, є європейська. Для традиційних європейських сортів, таких як гауда або пармезан, ми купуємо в Голландії. А наші українські сири – це сичужні сири, такі як сулугуні або дитячий сир. У нас є дитяча лінійка сирів. Ми купляємо в Україні на великих підприємствах. Так, ми використовуємо і вітчизняні, і закордонні зразки сир. Збувають таку продукцію поки що тільки на українському ринку. Ми якраз у процесі сертифікації для того, щоб ми змогли експортувати на ринок ЄС. Туди вже відправлені багато зразків і вже є підписані контракти, тобто це Чехія, це Швейцарія, це Польща. Як тільки ми отримуємо дозвіл на експорт нашої продукції, в нас вже є контракти, тобто ми зразу починаємо експортувати і отримувати валютну виручку у нас в країні, що наразі дуже-дуже важливо і дуже добре. За добу переробляється близько 200 кілограмів сиру. У середньому виходить 3 тони протягом місяця. З звичайного свіжого сиру, з кілограму свіжого сиру, виходить десь 400 грам, 350-400 грамів сиру сушеного. Тобто з 4 тонн ми отримуємо трохи менше 2 тонн сушеного сиру. На черзі затвердження експортної потужності, що є дуже важливим кроком. На сьогоднішній день із України неможливо експортувати говядину, неможливо експортувати свинину. Але далі продовжуючи, можливо експортувати молоко, молочні продукти. Наразі ми говоримо про сир, який є молокопродуктом і який є, також вимагає затвердження експортної потужності. Що ж це? Коротко, це ті ж українські вимоги, але розширені європейськими вимогами. Експортувати зможуть виключно сир, виготовлений з європейської сировини, або ж продукт українського походження, який виробляють на затверджених експортних потужностях. Буде затверджена експортна потужність, після цього кожна партія підлягає сертифікації. Протягом 2022 року Держпродспоживслужбою зареєстровано більше 20 релокованих об'єктів. Ми всебічно їм допомагаємо у підборці документів, в консультаціях, всебічно сприяємо їхньому розвитку на нашій території. І даний об'єкт, на якому сьогодні ми знаходимося, вже подали документи, ми готуємо їх документацію всю на експорт. За заявою самого власника, наші інспектори виходять на інспектування, переглядають об'єкт, складають акт, і чи є доречне видати експортаційну дозвіл, чи немає, там вже вони самі розглядають. А так, як нам відомо, що з початку 2021 року всі планові перевірки позаборонені. Підтримка релокованого бізнесу – пріоритетне завдання в області, адже це підтримує економіку та розвиває регіон.